Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні о 12-й годині в Тернопільському міськрайонному суді має відбутися підготовче засідання щодо вбивства 27-річної тернополянки Тетяни Подвашецької. Про це повідомив представник сім'ї вбитої Володимир Рубінський. Нагадаю, 5 листопада Володимир Рубінський подав клопотання про перенесення засідання. Це зробили через те, що бабуся Тетяни Подвашецької була за кордоном. Зважаючи на те, що довіритель на даний час проживає за межами країни, відповідно, не було можливості належним чином її повідомити про час і місце судового засідання. Поряд з цим Кримінально-процесуальний кодекс України, стаття 314, визначає, що явка, в тому числі і потерпілих, яких визнано двоє, в рамках цього кримінального провадження є обов'язковою, тому з метою непорушення їхніх прав, які делеговані саме на цій стадії, судом прийнято рішення за схожою думкою інших учасників процесу про відкладення на інший час та дату. Обвинуваченого у вбивстві 25-річного тернополянина Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, хлопцеві загрожує від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Йому інкримінують пункт 4 статті частини 2 статті 115 – це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Тетяну Подвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колоторіжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня, а наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Сьогодні в 11-й годині в Тернопільському економічному університеті складатимуть присягу перші працівники обласного управління служби судової охорони. Про це повідомила виконувачка обов'язків начальника відділу роботи з персоналом цієї установи Ольга Гніда. За її словами, це робитимуть 18 осіб, які пройшли конкурсний відбір. Служба судової охорони – це державний орган, до повноважень якого належить підтримання громадського порядку в суді, запобігання проявам неповаги до суду, охорона приміщень судів, органів судової влади, забезпечення захисту суддів та членів їх сімей, а також забезпечення безпеки учасників судового процесу. 8 листопада 2019 року проведено конкурс на заміщення вакантних посад в територіальному управлінні, за результатами якого визначено переможця цього конкурсу. Вимоги до кожної з посад різні. В основному це люди не молодші 18 років, фізична підготовка, придатні до несення служби. Жителька села Сусолівки, що на Тернопільщині, Наталія Шпак посіла третє місце у написанні всеукраїнського диктанту єдності. Вона припустилася однієї помилки, повідомив автор тексту Олександр Авраменко. За його словами, переможці визначали в трьох номінаціях. Перше місце посіли ті, хто написав диктант без жодної помилки. Таких двоє. Це Анастасія Швець, шестикласниця із Закарпаття, та Роман Баб'юк, віку і місця, звідки надсилає текст, він не зазначив. Друге місце посіли 33 іспитники. Це ті, хто написав слово «цифра» в лапках. І на третьому ті, що припустилися однієї помилки, таких 33. Серед них Наталія Шпак з Тернопільщини. На перевірку надійшло майже 6 тисяч текстів, каже Олександр Абраменко. Хочу наголосити на типових помилках. Перше місце в хіт-параді орфографічних негараздів посідає слово «цифра», яке треба було взяти в лапки, оскільки воно було вжите у невластивому для нього значенні – диджиталізація. Так? А на другому місці у нас написання слова «вебкамера». Я попереджав про те, що в диктанті вже будуть новації, пов'язані зі змінами в новій редакції українського правопису. Отож, треба було «вебкамера» написати разом, а не з дефісом, як це було раніше. Ну і третій типовий недолік – це збіг двох знаків. Не всі відчули, що треба було в другому реченні поставити кому і тире. Ставили або кому, або тире. Але я навмисне ввів такий складний елемент. І, ну, бо це конкурс, диктант має бути складним. І мені приємно, що частина наших дописувачів помітили, відчули цей знак. Нагадаю, всеукраїнський диктант писали 8 листопада. Це робили і журналісти ЮА «Тернопіль» разом із представниками шести національно-патріотичних організацій області. Ось кадри, як це відбувалося.
Через 15 хвилин після закінчення диктант можна було перевірити. Також цьогоріч уперше можна було надіслати диктант на перевірку на електронну адресу Українського радіо. Перший радіодиктант Національної єдності відбувся у травні 2000 року до Дня Кирила і Мефодія та з нагоди перепоховання Тараса Шевченка. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.